Почему Сталин нарушив договоренности Ялтинской конференции 4-11 февруара 1945 года? Як знаємо, 11 февраля 1945 года закончилася Ялтинська конференція руководителів стран антигітлерівської коаліції. Но вспомнимо, що в 1943 році на Тегеранській конференції президент США Франклін Рузвельт і Йосиф Сталін, прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль обсуждали в основному проблему достиження победи над Третім Рейхом в Германії на Потсдамській конференції в кінці июля 1945 года. Всі ті зв'язки були на одно, як завершити обустройство, післявоєнне обустройство Європи. А от в Ялті приймалися основні рішення о будущому розділенню між странами-победительницями. Тобто, страни-победительниці, в тому числі СССР, мали право по зговору, по договору з другими, ділити або ставити нові границі в Європі. Не будемо казатися других границь, але іменно благодаря или не благодаря этим решениям границі Подкарпатської Руси були прервані новою границею між СССР і Європою по річці Тиса. В результаті ціла Пряшівська Русь оказалася оторвана від своєї основної частини Подкарпатської Русі в центрі із Ужгородом. Перший раз в історії практично вся Європа знаходилася в руках цих трьох держав. У ноябрі 1944 року Рузвельт в четвертий раз победив на президентських виборах, і потім він вже був готовий йти на переговори. Він конкретно вже розсуждав, що буде в Європі. Хоча сама Америка, як знаємо, вступила в війну лише тоді, коли вже стало ясно, що Германія програє. Но переписувалися ці троє лідерів і предстоящу конференцію назвали кодовим названням «Аргонавт», легендарні греческі герої Гомера, котрі відправилися через Циллу і Харибду, тобто Босфор і Дарданелли, у Крим і Колхіду на поиски Золотого Руна. Руно, як відомо, це шерсть тонкошерстна із овець, за яким руном відправилися Рузвельт і Черчилль до берегів Чорного моря. Вияснилося так, що іменно там наша сьогоднішня незалежна Україна впервые тоді в Ялті Сталін вибив, щоб Радянська Україна, Білоруська Республіка стали членами ООН. І з того часу, коли вже розвалився Совєтський Союз, Україна, нова незалежна, вже автоматично була прийнята в Організацію Об'єднаних Націй. Так що для історії України Ялтинська конференція була просто унікально добра. Для нас, русинов, Ялтинська конференція споминається про те, що колись вже завершили переговори, всі пироги поділили, границі поставили. Вдруг Рузвельт говорить таке слово: «Ну, що будемо робити з Подкарпатською Руссю?» А Сталін поникав на них і повів: «Ну, нікому не треба, я Подкарпатську Русь беру собі». Так і Сталін то зробив, коли у 1945 році міжнародним договором від 29 июня, придуманим договором про Закарпатську Україну, Подкарпатську Русь, була приєднана Республіка Національна Русинов к Совєтському Союзу. Но, к сожалению, коли вона мала вступати в силу цей договор, 21 января 1946 року Президіум Верховної Ради Української Комуністичної Республіки свершив акт анексії. І була наша республіка, була окупована тоді властю УССР, українськими комуністами, і була організована вже лише не республіка, а проста адміністративна Закарпатська область. Цю назву, думаємо, і сам Сталін і придумав. Ялтинська Кримська конференція союзних держав у февралю 1945 року, втора по счету така многостороння встреча лідерів трьох цих держав
прийняла рішення, щоб провести у Європі нові границі і указали, хто де буде мати пізніше вплив. Бог благословляє нам вспомнити, Ялта була інтересна тим, що нинішня незалежна Україна, наша держава, яку ми любимо і поважаємо, вона якраз тоді отримала можливість стати членом ООН. І в тому постарався Сталін. На жаль, історики то нинішнього або скривають, або не розуміють. А для нас, русинов, уви, це було проблематично, бо іменно там, на Ялтинській конференції, були заплановані ті границі, які і нині є, але вони по-живому розділили один народ, котрий живе в центрі Європи, русини, карпатські русини, ту границю по Тисі. Часть русину оказалася у Румунії, часть у Мадярщині, часть у Словакії. В Словакії взагалі Пряшівська Русь була одрізана, ну і часть Лемковина польська нинішня. Но ми не робимо з того велику проблему. Ми ісходимо того, що є. Іменно 1 грудня 1991 року русини Закарпаття проголосували за создання раніше не существувавшої незалежної України, і в ній договорилися мати свій статус. Почомуся то не вийшло, почому Київ проігнорував волю народу, це будемо говорити далі, але в будь-якому випадку історію треба знати. В Україні історії настоящі бояться к смерти. Повторюся, у нашій Україні настоящої, правдивої історії бояться к смерти. І хто вспоминає справедливу історію або вспоминає той же демократичний референдум 1 грудня 1991 року, всіх тих об'являють сепаратистами, але в останнє час навіть ворогами Родини. Ми, що б нас не робили з нами, які б угрози не ставляли, ми все кажемо, ми добре знаємо історію. Але не історію теперішню українську 30-річну. Ми маємо історію радянську, а до радянську, до української ще 1000 років. Ми маємо добру історичну пам'ять, добротний язик, не язичіє, не видумка, а чистий, красивий, благодатний слав'яно-руський язик древній, котрим ми владіємо всі від колибелі до смерти, бо наші мами, русинки нам та яку дають можливість. І так, Ялта 45. І вопрос русинов донині стоїть відкритим. Тому що тоді в Ялті було об'явлено і обіцяно, що Росія, Совєтський Союз, не буде претендувати на територію Чехословакії. Пообіцяли, а не зробили. Український 4-й фронт, як зайшов на територію Чехословакії, освободили Ужгород 25 октября і об'явили, що то вже не земля Чехії, Словакії і Подкарпатської Руси, а споконвічно українська. Уви, треба знати добре документи і ніколи за них не забувати. Ми тепер в складі незалежної України, але завжди напоминаємо, недовершені юридичні вопроси завжди бувають більш опасними, чим вспоминання про них.